Фатальна екскурсія на Львівщині. Школяр загинув, впавши у водоспад. Чому батьки з учителями не змогли цьому запобігти? Довгий процес, як затягують суд у справі вбивства Кирила Тлявова, та чому експерти не можуть приїхати на засідання. Обділені на Львівщині є район, де не щеплять навіть лікарів, бо за весь травень туди доправили лише 30 доз вакцини. Де їхні препарати? Замість подяки Миколаївська лікарня, де рятували найтяжчих ковідних пацієнтів, може закритися через брак грошей. Куди поділося фінансування? Жертва власної кар'єри. Трамп намагається продати свій розкішний, але тепер збитковий готель у столиці. Чому покупців жодного? Вітаю у Києві 20-та і в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білашева. Трагедія на Львівщині. У заповіднику Сколівські Безкиди шестикласник зірвався зі скелі біля водоспаду, коли намагався зробити селфі. Задля кращого ракурсу хлопець переліз через обмежувальну загорожу, послизнувся та з висоти 7 метрів впав у воду, вдарившись об каміння. Що стало причиною смерті, утоплення чи травми, зараз з'ясовують правоохоронці. Відомо, що на екскурсії було 44 дитини, за ними наглядали троє вчителів та двоє батьків. Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилися, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть. І ще одна жертва екстремального селфі на Прикарпатті. У гонитві за яскравим кадром ледь не загинув 17-річний юнак. Хлопець заліз на верхів'я залізничного мосту, з якого зірвався на електричні дроти. Зараз він у лікарні, у нього опечена чверть поверхні всього тіла. Які прогнози дають медики, про фото, ціна якого здоров'я, розкаже Жанна Дучак. Приміське село Хриплін, залізничне місце з річку Бистриця. Непритомного юнака на залізничних коліях знайшов велосипедист, який прямував на інший берег. У хлопці той впізнав свого друга і негайно викликав швидку. Підлітка відвезли в дитячу обласну лікарню з тяжкими опіками по всьому тілу. Пацієнт поступив в стані травматичного шоку, опікового шоку, зумовленого, скажімо, ураженням високовольтним електричним струмом. Загальна площа опіків 25%, але це все глибокі опіки з пошкодженням правої і лівої кінцівок верхніх і правої нижньої кінцівки. Хлопцю 18, Івано-Франківську навчається в професійному ліцеї. Того дня він саме збирався їхати додому. На літні канікули, розповідає мати. Як опинився на мосту, не знає. Каже, беру документи і маю завести, що йде на практику. Я все собі поприбирав, каже, я вам пізніше перезвоню. Каже, мама, я зараз вам десь через 2 години перезвоню, я здам документи і вам перезвоню. Це десь, може, обід був. Та дзвінка від сина так і не дочекалася. Про трагедію, що сталася з хлопцем, увечері повідомили вже односельці. Я нічого не знаю, мені просто перезвонили і сказали, Лесю, сталася трагедія. Мороз струмом вдарило, але де саме, я не знаю. Очевидців, які бачили, що саме сталося з юнаком на мості, поки що немає, кажуть правоохоронці. Утім, припускають, він міг впасти, коли робив селфі. Основна версія та, що хлопець, бажаючи зробити фотографію, заліз саме на найвищу точку цього моста. Це одна з версій, ми не відкидаємо жодні інші. Крім того, відпрацьовуємо друзів цього хлопця. Місцеві, які живуть неподалік від залізничного мосту, розповідають, там постійно збираються підлітки, залазять на сам вершечок. Тож це диво, що досі ніхто не падав. Діти переважно лазять десь по верху самому, лазять, скачуть десь. Залізти на верхів'я мосту і справді доволі легко. Збоку є перекладини, як у драбині. Схоже, по них юнак і піднявся нагору, не втримався і злетів униз. Падаючи, зачепив ось ці лінії електропередач. Прояснення могли бути в мобільному телефоні юнака, але біля хлопця правоохоронці його не знайшли. Кажуть, під час падіння апарат міг впасти в воду. Сам хлопець отямився, та що з ним сталося, не пам'ятає. Медики припускають, це може бути через посттравматичний шок. Життю юнака вже нічого не загрожує. Утім, попереду тривале і болісне лікування. Крім ураження, локального ураження електричним струмом кінцівок,
Є ще ураження внутрішніх органів. Опіки глибокі і, на жаль, на правій кінцівці два пальці, як мінімум, будуть ампутовані. Рівень ампутації поки що вирішується. На якому рівні буде ампутована права кінцівка, поки що сказати не можу. Цей хлопець – не єдина жертва екстремального селфі на Прикарпатті. Кілька років тому ледь не загинув 14-річний юнак, який задля крутої світлини видерся на естакаду теплотраси та зачепився там за електричний дріт. Жанна Дучак, Зноя Втанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Два роки слухань і жодного результату. У Переяславі Хмельницькому ніяк не можуть закінчити суд у справі Кирила Тлявова. Я нагадаю, 31 травня його смертельно поранили п'яні поліцейські, які розважалися зі зброєю. Родичі хлопчика непокоються, що винуватці так і не отримують належного покарання. І сьогодні, напередодні других роковин трагедії, відбулося чергове судове засідання. Все бачив Руслан Сміщук. Перед початком суду в залу вкочують доказ – прострелене колесо. Результати його дослідження вкрай важливі для встановлення винуватців. Але експерти на засідання приїхати не змогли. Мовляв, у державних криміналістів із Києва нема грошей на відрядження. Тож заплановані експерименти, допит експертів переносять. Кондомісті постановили припинити допит експертів в судовому засіданні і відкласти їхній допит як експертів у приміщенні Переяслав Хмельницького районного суду Київської області о 10 годині 8 червня цього року. Далі переобрання запобіжних заходів для колишнього поліцейського Володимира Петровця та цивільного Дмитра Кривошеї, які зараз на волі на особистому зобов'язані підписці про невиїзд по-старому. Захід продовжують на 2 місяці. А ось із третім обвинуваченим експоліцейським Іваном Приходьком усе складніше. Він під арештом і відмовляється отримати необхідні процесуальні документи. Я також взяв у суду дозвіл, складив в СІЗО до Приходька Івана Олеговича, запропонувавши йому отримати копію клопотання про продовження строку тримання під вартою, на що винувачений Приходько відмовився, про це також складено акт. Без цього суд не може чи не хоче розглядати клопотання про продовження тримання під вартою. Саме Івана Приходька обвинувачення називає тим, хто зробив фатальний постріл. Зараз він перебуває під арештом і, користуючись своїм правом, на суд виходить по відеозв'язку із СІЗО. Особисто приїжджати відмовляється. Я запропонував йому, предложіть, роз'ясніть, будь ласка, мені змінити мої права та оздаємте мене клопотання. У мене палку, зліпір, я не бачу, що ви там понаписували. Тут уже не витримують нерви в бабусі загиблого хлопчика. Таке відбувається вже не вперше. Як тільки приходить термін запобіжних заходів, цей цирк влаштовується на протязі півтора року, уже 30-й раз. Та в тебе б совість би була, завтра по дитині 2 роки, а ти знову тут цирк устроюєш. Сидів би, мовчав мовчки. Людям з ким немає ні совісті, нічого. Тобі треба 30 разів роз'ясняти твої права. Врешті суддя Олександр Рева домагається того, щоб завтра захисник Приходька та прокурор таки вручили обвинуваченому в СІЗО необхідні документи. Сам захисник запевняє, його клієнта просто назначили винним. Немов доказів того, що саме він вчинив фатальний постріл, у слідства нема. Приходько, він нічим не відрізняється від решти трьох із тих, хто стріляв. Нічим. Це ще треба... Так вони пояснювали, так стріляли по блянкам, бляшанкам і все. Але ж ви розумієте, один труп, одна куля, її не можна трьом. Ну не можна, ви розумієте. Це як ото он красиву дівчину поцілував, то тільки один, а ви тут не при чому. Так і це. Як наслідок, розгляд переобрання запобіжного заходу перенесли на 7 червня, а це гранична дата. Вони всякими силами стараються затягувати, зривати судовий процес. Ну, це просто, це постійно іменно в той день, коли виходить, що треба продовжувати його термін запобіжних дій. Оце таке. Це воно ще почалось з осені і тільки іменно цей день підходить. Вони сьогодні зірвали, можна сказати, цей, щоб відбувся судовий день іменно по запобіжних. Тобто 7 число понеділок – це останній термін.
Якщо після цього засідання суд не обере нового запобіжного заходу, обвинувачений вийде на волю. Саме цього їм і треба було, впевнена бабуся вбитої дитини. Руслан Смещук, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Чому навіть резонансні злочини проти дітей залишаються безкарними? Буквально напередодні закрили розслідування у справі Дениса Челенка. Хлопця із Прилуг забили до смерті, натомість у поліції це заперечували. Тоді мало не повстало все місто. І з причетними до цих справ, і з тими, хто може змінити ситуацію, поговоримо у спеціальному проєкті «Подробиць» ток-шоу «Мир чи війна» на НТН цієї п'ятниці у 21:30. Не пропустіть. 2200 захворіли, 9,5 тисяч одужали. Цифри ковідної статистики і далі, на диво, стабільні. Померли за минулу добу 158 пацієнтів. Найбільше інфікувань у столиці, а також Харківській, Запорізькій та Донецькій областях. Укол проти ковіду напередодні отримали 18 тисяч українців. Із ковідними пацієнтами тяжко і без роботи погано. В Україні закривають коронавірусні відділення у багатьох лікарнях, бо хворих менше. От тільки разом із пацієнтами ці лікарні втрачають фінансування. Про такий випадок у Миколаєві розкаже Марина Михайловська. В'ячеслав згадує, як узимку раптово злягла з ковідом уся його сім'я. Сам чоловік потрапив спочатку в районну лікарню, потім через цукровий діабет його перемістили в інфекційку. Лікування було тривалим, але безоплатним. Якби в мене не було можливості, якби мене сюди не направили. Я навіть боюсь про це подумати, тому що ви самі розумієте, що в районній лікарні не вилікували б. У них не досить опиту. У лікарів не досить можливостей. Та чи прийматимуть тут пацієнтів із коронавірусом і надалі, питання відкрите. Директор Миколаївського медичного центру Світлана Федорова переймається. Якщо правила змінять, то й грошей не буде, бо лікарня не матиме ковідного пакету. Та больниця з августа фактично остається без денег на зарплати, на медикаменти, на матеріальне забезпечення. Тобто під снос я маю в виду, що, звісно, сотрудники за безплатно працювати не будуть. У Національній службі здоров'я пояснили, наразі в Україні законтрактовані на лікування коронавірусних пацієнтів більше як 500 закладів. Це забагато, бо ж крива захворюваності йде на спад. Є доручення від уряду переформатувати і оптимізувати мережу. При жовтому рівні небезпеки надає лікарні першої або першої і другої хвилі в залежності від необхідної кількості ліжок. Якщо ми бачимо, що наростає кількість пацієнтів, підключаються лікарні третьої хвилі. І от буквально коли сюжет готували до ефіру, стало відомо, НСЗУ таки вирішила підписати Миколаївській інфекційній лікарні ковідний пакет. А невдовзі МОЗ має визначити критерії класифікації стаціонарів. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Вакцинний план. Протягом найближчих двох тижнів США оголосять, як саме розподілять 80 мільйонів доз своїх вакцин. Про це повідомив держсекретар Ентоні Блінкен. Пояснив, що препарати поділять неупереджено, тобто керуватиметься не політикою, а науковим підходом. Також Блінкен додав, що вакцини як даруватимуть, так і продаватимуть. І нагадаю, що Америка вирішила не використовувати своїх запасів AstraZeneca. 60 мільйонів доз віддадуть іншим країнам у травні-червні. Ще 2 мільйонами доз виробництва Модерни, Файзеру та Джонсон & Джонсон поділяться зі світом до липня. Чи перепаде щось із цих доз Україні, хто зна, бо наразі попри оптимістичні обіцянки Мінохорон здоров'я масово імунізувати українців, на мапі щеплень дуже багато білих плям. І одна з них – це Самбірський район на Львівщині. Востаннє там вакцинували людей ще перед Великоднем. Чому, розкаже Христина Гашенко. 29 квітня тоді в Самбірській поліклініці робили щеплення проти ковіду. Після того жодної вакцини медики не отримали, лише списки. Охочих щепитися тут кілька сотень. Наразі в нас є 340 осіб, які бажають защепитися. Із них є 236 осіб старше 60 років. У списку на вакцинацію і 78-річний пенсіонер Павло Богомаз. У черзі на щеплення чоловік вже понад 3 місяці. Зле, дуже зле, дуже зле. Ну, бачите, дадуть, скільки дають там, по 5 тисяч чи скільки привозять, то в область розділити, а до нас не доходить, розумієте? Вроді говорили, що будуть оце, старше за 60 вже вакцинувати, от. Ну, поки не визивають.
Трохи краща ситуація у місцевій центральній районній лікарні, кажуть медики. Востаннє вакцину тут отримали на початку травня. Тоді щепили 750 людей. В основній масі в нас були військові, які служать в зоні. Ті, що йдуть на ротацію, ми обслуговували вчителів, які йдуть на ЗНО. І також в нас десь були, добиралися медики і були маломобільні групи населення. Загалом у районі, де проживає 224 тисячі населення, провакцинували трохи більше як тисячу людей. Ми вважаємо, що коли в Україні відсоток вакцинованих людей більше 3%, а в нашому районі менше 0,5%, то це яким чином відбувається несправедливий розподіл вакцини по території. Скільки просили, стільки й дали, пояснюють в обласному департаменті охорони здоров'я. Нових заявок на препарат не отримували, тож і доз не надсилали. Усі запитання, кажуть чиновники, до керівництва місцевих медзакладів. Сьогодні приходить ще в Львівську область 38 800 доз коронаваку. Це велика кількість, достатня кількість. Завтра має прийти вакцина Pfizer 18 700 доз. Тобто вакцини є достатньо. Важливо тільки, щоб керівництво на місці закладів охорони здоров'я трошки потурбувалося за організацію роботи і пришвидшило вакцинальний процес. Допоки чиновники та керівники медзакладів з'ясовують свої функціональні обов'язки, лікарі та пенсіонери і далі чекають на щеплення. Христина Шанко, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. В Україні новий головний санітарний лікар. На цю посаду Кабмін призначив Ігоря Кузіна. Він був заступником гендиректора Центру громадського здоров'я, а з 19 по 22 роки керував відомством у статусі виконувача обов'язків. Я нагадаю, що раніше посаду головного санлікаря України обіймав Віктор Ляшко, який зараз очолює МОЗ. Народні, безпорадні та дорогі. 190 нардепів отримали мільйони гривень допомоги з державного бюджету. Це дані громадської мережі «Опора». Там стверджують, що гроші обранці одержали нібито у зв'язку із тимчасовою непрацездатністю. Натомість самі депутати у парламенті ламають списи через прожитковий мінімум. Вирішували, як його підвищити. Що нарахували, розкаже Ксенія Барвіненко. Збільшувати прожитковий мінімум депутати вирішили двома способами. Для початку хочуть прибрати цей показник з розрахунку інших виплат. Деякі штрафи, деякі податки, вони прив'язані к мінімальній заробітній платі. В чому це погано? Якщо ми хочемо підвищити мінімальний прожитковий мінімум, то одночасно у нас підвищується безліч штрафів. Хоча це не обґрунтовано. Планують змінити і формулу розрахунку прожиткового мінімуму. Зараз його рахують за радянським принципом. Чиновники визначають, скільки людині потрібно продуктів, одягу та інших речей для життя. Що люди повинні згідно цього рішення? Їсти в рік не більше 7 кілограмів м'яса риби, носити одну куртку 5 років, а якщо вони інваліди, втратили працездатність, то 8 років. Що одні чоботи мають служити 5 років. Що дві сковороди на 9 років – це нормально. Що з ліків людині потрібно лише прості препарати – валідол, карвалол, аналгін. За такими розрахунками, прожитковий мінімум становить 2200 гривень для працездатних осіб та 1700 для непрацездатних. І це на місяць. Тобто бюджет на один день – близько 70 гривень. Те, що ми називаємо прожитковим мінімумом, це навіть не смішно, це соромно. Ми соціально незахищені верстви населення заганяємо взагалі в повну безвихідь. А за новим законом прожитковий мінімум рахуватимуть від середньої зарплатні. На старті це буде 40%, а за 10 років має зрости до 50%. Та у інших фракціях впевнені, цей законопроект виконати неможливо. Це тільки в парламенті, Верховній Раді, в українському, де не в Ігласів, 90%, вони вважають, що їх політична воля змусить економіку або змусить інші процеси рухатися в їх напрямку. Міністерство фінансів не підтримує цей законопроект. Міністерство фінансів в своєму висновку вказало, що вони за те, щоб зараз застосувати нові підходи до розрахунку і наполягають на комбінованих підходах, на нових підходах. Але ви точно маєте це зробити спільно з Міністерством фінансів і спільно з урядом. Це насправді зараз запропонований некий популізм. Не треба в це гратися. В опозиції ж пропонували свій варіант розрахунку прожиткового мінімуму. Ми пропонуємо, щоб прожитковий мінімум
встановлював набір продуктів харчування, набір непродовольчих товарів та набір послуг, щорічно затверджений урядом після проведення відповідної науково-громадської експертизи. Кажуть, середня зарплата може змінюватись, тож треба порахувати сталий показник. Та установка середньої зарплати, вона може производитися любими там указами, законодательством, але вона не учитує реалії. Реалії можуть бути учтені тільки розрахунками на основі прожиточного мінімуму і розрахований прожиточний мінімум на основі розрахунків, що чоловік потребляє, як він має питатися, як він має одягатися. І тільки на цих розрахунках може розрахуватися прожиточний мінімум, а к нему, відповідно, производиться всі соціальні виплати. Це поки що перший крок до підвищення прожиткового мінімуму, адже депутати ухвалили документ лише в першому читанні. І до другого з усіма поправками він може істотно змінитися. Схожа ситуація із забороною продавати ліки дітям. Депутати хочуть запровадити штраф від 16 до 14 тисяч гривень. Та чи вистачить депутатського запалу до другого читання? Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Василь Міновщиков. Подробиці телеканал «Інтер». У цей час під стінами Верховної Ради зібралися тисячі мітингарів. Усі вони проти продажу українських земель. Протестувальники з'їхалися чи не з усіх куточків країни. Хто із нардепів підтримав активістів? Дивіться. 10:00 ранку під стінами парламенту потроху збираються мітингарі. Тут представники чи не всіх областей. Розповідають, на місцях вже почалися спекуляції навколо земельних наділів. Тож вимагають від влади, якщо не скасувати, то хоча б відтермінувати продаж землі, адже в нинішніх економічно-соціальних умовах кожен гектар піде з молотка за безцінь. Щоб не дати ввести цей незаконний, абсолютно антиконституційний так називаємо ринок землі. Чому так називаємо? Ну, тому що в реальності цей ринок можуть осваювати тільки іностранці. І все для цього зроблено. Підтримати мітингарів на вулицю вийшли опозиційні депутати. Запевняють, боротьба триває і в юридичній площині. Уже завтра вимогу скасувати розпродаж земель розглядатиме суд. У нас продовжується боротьба за українську землю. Ця боротьба почалася, як тільки прийшла сьогоднішня влада. І ми побачили перший законопроект, по якому можна було продати землю по 200 тисяч гектарів в одні руки будь-якому іноземцю, який прийде сюди, в Україну. Ця боротьба тривала 5 місяців. Вночі, в пандемію, ганебним чином був протягнутий цей законопроект. Наша фракція одразу ж пішла з позовом в Конституційний суд. І завтра Конституційний суд, попри всі намагання влади заблокувати його роботу, починає розгляд цього питання. Ця боротьба продовжується і сьогодні. І вона буде продовжуватися. Зупинятися на цьому ані вулиця, ані політики не збираються. Это предупредительное наше слово власти. Я хочу, чтобы они увидели вот эти. Здесь они рассказывают все время. Здесь молодежь, здесь более взрослые. Здесь все люди, которые хотят сказать, что эта земля не продается. Это не товар вообще. Лариса Зубенко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». 5 обстрілів зафіксували на Донбасі минулої доби. Противник гатив із важких мінометів, протитанкових гранатометів і кулеметів. Втрат серед наших бійців немає. На передових позиціях захисників побував Ігор Левинок. Ну, це прилітає до нас, це у нас виходить СПГ. По позиції, біля позиції, по позиції вони кучно кладуть. Луганщина – передова лінія, яку утримують наші піхотинці. Владиславові 26 років, і 6 із них хлопець у війську. Родом із Сумщини, пішов захищати Україну добровольцем. До цього працював на пивзаводі, розливав напій. Влад жартома каже, то була робота, чоловіча мрія. Та всі плани на життя зруйнувала війна. Як це так? Прийшли якісь, знаєте, це як до мене сусід прийшов в огород, поставив забора свого і сказав, це мій город, я буду тут картоплю садити. Тепер пліч-опліч із Владиславом воює двоюрідний брат Денис, на 10 років старший. Рідна кров. Це ж, я, грубо говоря, винянчив. Денис працював адміністратором у супермаркеті, мав гідну зарплату, але вдома не всидів, коли брат в окопах. Особливо, коли він в першу свою ротацію поїхав добровольцем, то переживав за нього, постійно зазванювався, що він, як він. Поспілкувавшись з ним, вирішив піти в армію.
А ще Денис має сина. Той уже вступив до військового училища, хоче стати офіцером. Одна із причин піти в армію, щоб дитина правильно мотивована була. Щоб батько військовий, на особистому прикладі, він розумів, хто такий військовий, який він повинен бути. Брати в окопах часто спілкуються. І про війну, і про політику. Кажуть, їхня справа тут – виконувати накази. Нині триває окопне протистояння. Виснажливе. Ні кроку назад, але й жодного вперед. Та бійці певні – рано чи пізно Україна переможе. Доки війна, доки буду служити. А там подивимося. Жінка підтримує. Не саме особисто жінка і дитина підтримує. Все остальне неважливо. З Луганської області Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці – телеканал «Інтер». Масштабні навчання провели українські спецпідрозділи, авіація та кораблі поблизу адмінкордону із тимчасово окупованим Кримом. За легендою тренувань, кораблі умовного противника атакують частину узбережжя, щоб забезпечити висадку морського десанту. Першого вогневого удару по умовному ворогові завдали бойові гелікоптери. Потім долучилися десантно-штурмові війська, і після них в дію вступають українські бронекатери. Вертольоти армійської авіації розпочали знищення кораблів та катерів на великих відстанях. Протидесантний резерв щодо підвищення нашої протидесантної оборони своєчасно та швидко вийшов на визначений рубіж. Тренування засвідчило, необхідні сили і засоби готові до адекватного реагування щодо підсилення нашої протидесантної оборони. Оборонна допомога та підтримка суверенітету. В Україну з офіційним візитом прибула делегація американських конгресменів. Програма візиту щільна. Від самого ранку зустрічаються з українськими можновладцями. І з ким вже переговорили, і про що, розкаже Даніл Снісар. Маршрут Вашингтон-Банкова. Троє американських сенаторів Джин Шахін, Роб Портман і Кріс Мерфі сьогодні приїхали до Києва. Програма візиту доволі насичена. Власне, як і коло питань до обговорень. Реформи, Донбас і актуальне «Північний потік-2». Зустрічі розписані похвилинно. Після переговорів виходять до журналістів і одразу говорять про одну із головних тем. І щодо неї і в американських гостей, і в української влади – порозуміння. Зупинити північний потік – це не просто безпека, енергетична безпека, про яку всі дипломати, всі політики говорять. Це окрема потужна зброя Російської Федерації, і яку сьогодні Росії дають просто в руки, як ми можемо захиститись від Росії. Відповідь дуже проста – не давати зброю ворогу. Вважаємо, що завершення цього проєкту матиме серйозні наслідки для України та загрожує енергетичній безпеці Європи з боку Росії. Тож ми й далі шукатимемо шляхи, як вплинути на процес будівництва. Про Донбас та надання Україні військової допомоги сенатори говорять і з президентом, і з міністром оборони. У підсумку допомогу обіцяють надавати і далі, і не лише військову. Ваша держава має отримувати більше допомоги, аби вона була боєздатна і спроможна сама себе захищати. З президентом Зеленським ми також обговорили, яку ще допомогу Сполучені Штати можуть надати Україні і в економічному вимірі, і у питанні здійснення реформ та протидії російській дезінформації. Далі зустрічі із прем'єром та міністром закордонних справ, а ще й з народними депутатами. Першим проханням було принципово, щоб зустріч з президентом Зеленським і президентом Байденом відбулася до зустрічі Байдена-Путіна в Женєві 15 числа. Тому що питання «Nothing about Ukraine without Ukraine», нічого про Україну без України, яке було абсолютно жорстким, бетонним. А поки троє американських сенаторів проводили зустрічі у Києві, у Вашингтоні два десятки конгресменів-республіканців написали листа держсекретарю Ентоні Блінкену. І в ньому вимагають терміново повернути санкції проти другого північного потоку. Даніл Снісар, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Якщо Білорусь допустить представників так званої ЛНР до затриманого Протасевича, тимчасова контактна група не збиратиметься у Мінську. Про це заявив речник української делегації, радник голови Офісу президента Олексій Арестович. За його словами, це означатиме, що влада Білорусі більше не є незалежною і не може бути посередником у переговорах. Скандал виник через те, що напередодні Олександр Лукашенко заявив, що захопленого опозиціонера Романа Протасевича можуть допитати представники так званої ЛНР через те, що
він нібито воював у добровольчому батальйоні «Азов». А у Добробаті зазначають, що Протасевич на Донбасі працював винятково як журналіст. Компанія Bell Avia не літатиме до України та ще 20 країн Європи. Польоти тимчасово припинили, бо ціла низка держав закрила для авіаперевізника свій повітряний простір. Це сталося після, я нагадаю, примусового приземлення літака Ryanair в аеропорту Мінська задля затримання опозиційного блогера. У компанії вже заявили, що шукають можливості переорієнтувати маршрути, однак визнали, що мусять скоротити половину персоналу. Євросоюз взявся за реформу Шенгенської зони. У Брюсселі хочуть з одного боку уникнути ситуації, коли країни-члени закривають свої кордони самовільно, а з іншого обіцяють пильнувати, хто і на яких умовах потрапляє до Шенгенської зони. Як саме планують це реалізувати, розкаже Олена Абрамович. Шенгенська зона запрацює по-новому, пообіцяли в Єврокомісії. Там розробили новий кодекс. Він має надійніше захистити кордони Євросоюзу та допомогти уникнути ситуації, коли країни-члени одна за одною хаотично і самовільно закривають внутрішні межі, як під час коронавірусу. Новий шенгенський кодекс допоможе впоратися із ситуацією, коли держава стоїть перед великою загрозою і потребує внутрішніх перевірок кордонів. Та нещодавно ми опинилися у ситуації з пандемією, коли небезпека загрожувала всім одночасно і діяли по-своєму, що створило чимало проблем. Перевірки на кордонах новий кодекс не заборонятиме, проте нова система контролю тих, хто потрапляє до Шенгену, має викликати більше довіри у країн-членів, щоб ті не квапились закриватись. Наприклад, до 2023 року інформаційні бази прикордонників усіх країн мають бути об'єднані. Налагодять обмін даними про ДНК, відбитки пальців і транспортні засоби. І навіть про реєстрацію на авіарейси усередині Шенгенської зони. Невдовзі ми матимемо найскладнішу систему контролю кордонів у світі. У нас є система в'їзду-виїзду, створена електронна база реєстрації перед в'їздом ETIAS. Тобто практично всі наші прикордонники матимуть доступ до цих даних лише через один додаток. Робити нові паспорти і намагатися потрапити до Шенгену через іншу країну в разі порушень уже не вдасться, пообіцяли Єврокомісії. Посилять і контроль на морських шляхах за допомогою постійного корпусу Європейської прикордонної та берегової охорони. Ми постали перед викликами, і вони виникатимуть завжди. Якісь ми можемо передбачити, якісь ні. Тероризм не закінчиться, можливо, будуть і нові пандемії. І нам потрібно підготувати всю шенгенську зону, як долати ці виклики. А ще до шенгенської зони планують нарешті додати ті країни ЄС, які туди досі не входять – Хорватію, Болгарію та Румунію. За оцінками Єврокомісії, ці держави технічно вже готові до приєднання. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Моніторингова місія ООН розкритикувала заборону 3 телеканалів. Мовляв, це рішення не було ухвалене незалежним органом та не відповідає міжнародним стандартам прав людини. Я нагадаю, що у лютому РНБО наклала санкції на народного депутата Тараса Козака та 8 його компаній. Це призвело до закриття 3 телеканалів – 112 Україна, NewsOne та ZIK. Не заслужили. Почесне звання заслуженого журналіста України можуть скасувати. Принаймні, зробити це президента закликала Рада з питань свободи слова. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів Сергій Томіленко. Він переконаний, що подібна ініціатива послабить роль медійників у суспільстві. Це абсолютно ганебна і неприпустима ініціатива напередодні нашого професійного свята Дня журналіста. І я вважаю, що от автори, які радять президентові скасувати це почесне звання, вони насправді принижують і професію журналіста, і принижують найвищу посадову особу, адже вони розглядають, що це президент може вручати винятково лояльним журналістам державну нагороду. Кабмін дозволив підвищити ціни на пальне. На сьогоднішньому засіданні урядовці вирішили, що до основної вартості продукту АЗС можуть додати витрати і на транспортування. Тож літр бензину може здорожчати на 56 копійок, а дизеля – на 62. Водночас максимальна вартість бензину на заправках не повинна перевищувати 30 гривень, а дизпального – 28 гривень за літр.
Від 7 до 14 газзбути оприлюднили ціну палива. У середньому по Україні газ коштуватиме близько 9 гривень, хоча ще минулого літа його вартість була у рази нижчою. Тож як тепер зменшити цифри у платіжках? Про це у сюжеті. Централізовано або котлом, дровами або електрикою. Та більшість українців гріються газом, який навіть улітку не дешевше. Ніяких 4 гривень за куб ми не побачимо. Це залежить від цін і від цінових колебань на ринку. Зокрема, в Європі, а там зараз коливається сильно. Через холодну весну та запуск економіки після ковіду палива не вистачає, тож ціни постійно повзуть гору. Кон'юнктура на біржі не благоприятна. Ціни на газ на українській біржі в пределах 9-10 гривень за куб. Понимаєте, куди ж знижати? Минулого тижня постачальники оприлюднили ціни на паливо. В червні вийде від 8 до 13,5 гривень за куб. Тож як зекономити? Цим переймається і пані Наталя з Чернігова, бо взимку за тепло довелося викладати під 3 тисячі за місяць. І тому шукали з чоловіком, як мінімізувати ці затрати на оплату газу. Бо від нього залежить усе: приготування їжі, гаряча вода, тепло, об'ємів не зменшити. Тож як заощадити? Теоретично можуть допомогти річні контракти. Ще в травні всіх споживачів перевели на них автоматично. Та є ще один варіант. Например, домохозяйство на протяжении года равномерно потребляет газ. Если вы подписываетесь на годовой тариф или на равномерный платеж, вы примерно понимаете, сколько вы будете платить каждый месяц. Для клиентов, которые используют газ комплексно, мы рекомендуем звернути увагу на тариф «Твій газ – рівномірний платіж». Тобто річний об'єм газу і сума у платіжках за весь рік розбивається на 12 рівних частин. Наприклад, за пару місяців зимових було під 5 тисяч гривень. Якщо тариф рівномірний, на кожен місяць в нас виходить рівномірна оплата за рік 1300. І так можна зекономити до 40%. За оплату газа в зимние периоды. Для подобного тарифа была использована европейская практика. К примеру, в Германии подобного рода тарифные планы практикуются. Наприкінці дії тарифу буде проведено звірку зі споживачем. Якщо споживач використав менше, ніж було плановий розрахунок, залишок коштів він може бути повернути платнику. Якщо фактичний обсяг спожитого газу буде більшим, споживач повинен бути сплатити різницю. Ще одне болюче питання – субсидії. Їх же, до речі, нараховують по-новому. Всі розчети повинні бути переведені в монетарну форму. Не повинно бути ніяких там вексельних і інших механізмів. По ідеї, це повинно убрати різного роду махінації з цими средствами. Але чи вплинуть на нові виплати зміни планових тарифів споживача? Постачальники запевняють, що ні. Вони не зовсім залежать від там виду тарифу або від того, яким образом там розраховується потребитель. Да? Тобто право на субсидію – це законодательне право, да, яке так чи інакше йому предоставлено. Другое дело, вопрос механизмов, да, предоставления этих субсидий. Я думаю, что проблем не должно быть. Не призначити субсидію можуть лише у разі боргу, простроченого на понад 3 місяці. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер. На Одещині є село, де ще із радянських часів ніяк не можуть добудувати школу. Довгобуд пережив і розвал Союзу, і кілька криз, і навіть програма «Велике будівництво» не допомагає. Чому для учнів не настає світлого майбутнього? Про це далі. Ще в далекому 88-му у Васильівці Болградського району вирішили збудувати нову школу, щоб розвантажити стару. Щойно звели перші поверхи, розпався СРСР і роботи зупинились. За 30 років стіни не дали жодної тріщини, розповідає голова ОТГ. Я скажу, що воно достатньо нормально зберігало своє стояння, прежде, при котором починалось будівництво. Нет у нас ні єдиної плити, яка, допустим, прийшла к розрушенню. Останні 10 років громада просить чиновників добудувати школу. Вже 4 рази доопрацьовували проєктну документацію, потім виділені кошти влада спрямувала на боротьбу з коронавірусом. Згодом з'явились нові вимоги до проєкту. Надія була на велике будівництво, адже ще 2 роки тому уряд обіцяв внести об'єкт до програми.
нами. Селекторна нарада була, яку проводив прем'єр-міністр Гончарук. Нас там демонстраційно поздравили. Ми виїхали з Одеси, машина підпригувала по дорозі, що у нас розпочинається будівництво вот этого довгостроя. Ну, к сожалению, не началось нічого. Водночас Васильівська школа переповнена. Там майже 500 дітей. Молодші класи змушені навчатися у дві зміни в окремій старій будівлі. А в кабінетах так тісно, що ледь поміщаються парти. Приходиш і в коридорі бачиш таку картину, що діти ось там на партах переодягаються в коридорі. Готуються до уроків фізкультури. Або взагалі 40-45 портфелів одразу в одному місці. Ви можете собі уявити? Новий навчальний рік під загрозою, адже від січня в Україні діє новий санітарний регламент. Навчання дітей у дві зміни заборонене. Це вже питання до Держспоживслужби. Чи візьмуть вони на себе таку відповідальність підписати наш акт про початок нового навчального року? Можуть не підписати. Щоб добудувати школу, потрібна проєктно-кошторисна документація. На це вже попросили з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. Щоб цього року ми виготовили цю документацію та на наступний рік цю школу включили у програму фінансування з Державного фонду регіонального розвитку по програмі президента «Велике будівництво». Очікують, що це питання розглянуть на найближчій сесії облради. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Бізнес, який знищила політика. Дональд Трамп продає свій розкішний готель у центрі Вашингтона. Чому ж ніхто не хоче там зупинятися, а родина екс-президента втрачає шалені гроші? Дмитро Анопченко про американську політичну арифметику. Для політиків від любові до ненависті і справді лише крок. Доки Трамп був при владі, процвітав і його бізнес. У вашингтонському готелі, що належить главі держави, ніколи не було місць. Туристи хвалилися друзям, мовляв, у самого Трампа живу. Чиновники вважали правильним зупинитися тут і показати свою лояльність. Іноземні делегації теж саме тут бронювали номери, а то й цілий поверх, розраховуючи на лояльніше ставлення своїх візаві на перемовинах. Ну а тепер все змінилося з точністю до навпаки. Ось цей розкішний готель у самому центрі Вашингтона. Ліворуч Білий дім, ось там, в двох кварталах Капітолії, родина Трампа зараз вимушена продати, точніше, виставити на продаж, адже купляти його в них ніхто не хоче. І справа не тільки в ціні, хоча і вона величезна – півмільярда доларів. Здавалося б, приміщення розкішне. Політик, а тоді ще бізнесмен, ще до виборів вклав 210 мільйонів доларів у реконструкцію столичного головпоштамту. Особисто затверджував дизайн, всюди кришталі позолота, але будинок – історична пам'ятка. Тож найближчі півстоліття за нього треба щорічно віддавати державі по 3 мільйони доларів оренди. І за часів минулої адміністрації це було легко. Ще й величезні прибутки лишалися. А тепер доводиться віддавати з власної кишені. Тож у колишньої першої родини Америки суцільні збитки. А бренд, який Трамп все життя вибудовував навколо свого прізвища, був найбільшим його активом. Це і дійсно працювало. Варто було на новенькій багатоповерхівці написати «Трамп Тауер», і ціни там зростали просто шалено. За роки президентства це ім'я стало відомим ще більше, втім магія зникла. І у величезної кількості американців цей бренд зараз викликає лише відразу. Тут під вікнами і гучні чорні протести були, і делегації всі до однієї відмовляються номери бронювати, щоб ненароком Байдена не розізлити. Тому і готель порожній, і придбати його в Трампа побоюються. Вважають, вести з ним бізнес – це публічно підтримати опального політика. А на це далеко не кожен сьогодні наважиться. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». За крок до НАТО. Попри те, що на саміті у червні України не буде, шанси на членство в Альянсі зберігаються. Про це заявив американський сенатор-демократ Кріс Мерфі. Як ми розповідали у випуску, делегація конгресменів сьогодні прибула до столиці з офіційним візитом. Його мета – оборонна підтримка України. Яка саме? Про це сьогодні говоритимуть мої колеги з ток-шоу «Акцент» на НТН. Загроза ескалації на кордоні з Білоруссю. Новий формат переговорів по Донбасу. Та чому НАТО проведе саміт без України? Загроза і виклики для країни. За яким сценарієм діятиме влада? Ірина Верещук та Юрій Павленко розставлять головні акценти у темі безпеки. Сьогодні о 23:00 на НТН. І це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора і гарних снів. Побачимось.